Вітаю! Ви щойно бачили, як народжується магія смаку. Сьогодні ми приготуємо яловичину з айвою. Страву, яка наповнить ваш дім затишком та неймовірним ароматом. Для неї беремо 600 г м'якоті та нарізаємо невеликими шматочками. А далі я вам розкажу, в чому саме секрет ніжності цієї яловичини. Добре розігріваємо пательню, додаємо трохи олії та відправляємо яловичину обсмажуватися. Нам потрібно запечатати соки всередині кожного шматочка до появи золотистої скоринки. І поки м'ясо готується, швидко підготуємо овочеву основу. Беремо 2 соковиті цибулини та нарізаємо тонкими півкільцями, а одну яскраву моркву перетворюємо на акуратні золотаві кружальця. Саме таке нарізання дозволить овочам віддати весь свій смак та зробити страву по-справжньому домашньою. Тим часом не забуваємо помішувати яловичину, щоб вона рівномірно підрумянилася з усіх боків. Кожен шматочок має отримати ту саму апетитну золотисту скоринку. А тепер черга нашого головного секретного інгредієнта. А ось і наш головний секрет – запашна айва. Ми нарізаємо її невеликими кубиками, обов'язково залишаючи шкірку, адже саме в ній ховається весь аромат. Фруктові кислоти айви під час тушкування зроблять яловичину неймовірно м'якою, надаючи їй легкого, вишуканого смаку. А тепер час поєднати смаки. Додаємо до нашої яловичини нарізану цибулю та моркву. Нехай вони разом обсмажуються до м'якоті, наповнюючи кухню неймовірним ароматом та створюючи ідеальну основу для нашої страви. Тепер приправляємо нашу яловичину. Солимо та додаємо мелений чорний перець. Це проста, але найголовніша база, яка допоможе м'ясу повністю розкрити свій смак. Не шкодуйте перцю, він додасть страві правильної пікантності. А тепер додаємо коріандр, червону паприку та зовсім трохи кориці. Не бійтеся кориці. В м'ясних стравах разом з паприкою вона дасть той самий глибокий, пряний аромат, який ми шукаємо. Вже відчуваєте, як пахне? Тепер черга чеснику. Кладемо 2 зубчики цілими. Я їх не розчавлюю і не ріжу. Нехай вони потроху віддають свій аромат м'ясу, поки воно буде тушкуватися. Так смак вийде більш делікатним. Коли м'ясо з овочами вже гарно підрумянилося, заливаємо все гарячою водою. Потрібно, щоб вона повністю покрила нашу яловичину. Тепер накриваємо кришкою і залишаємо тушкуватися на маленькому вогні десь на годинку. Саме зараз м'ясо починає готуватися до зустрічі з тим самим інгредієнтом, який і зробить його неймовірно ніжним. Минула година, і наше м'ясо вже стало досить м'яким. Тепер додаємо айву. Той самий секретний інгредієнт, про який я казала на початку. Добре все перемішуємо, щоб кожен шматочок просочився цим фруктовим ароматом. Слідом за айвою додаємо чорнослив. Він дасть страві приємну солодкуватість та глибину смаку.
Сюди ж кладемо гілочку розмарину, трохи майорану та лавровий лист. Ви тільки уявіть, який аромат зараз піде по всьому дому. Тепер накриваємо все кришкою і залишаємо тушкуватися ще на 20 хвилин. Цього часу якраз вистачить, щоб айва стала м'якою, а м'ясо увібрало в себе всі ці неймовірні аромати трав і фруктів. Чекаємо зовсім трохи, і наш шедевр готовий. Ось така смакота у нас вийшла. Яловичина неймовірно ніжна, а аромат просто не передати словами. Смачного! Підписуйтеся, попереду ще багато цікавого.